Вітаю! Це інформаційно-аналітичний проєкт «Громада на ТРК Перший Західний». Мене звати Станіслав Безушко. Сьогодні ми будемо говорити про культуру. В попередньому ефірі дуже багато говорили про туризм, де в кожному другому реченні було «треба використовувати нашу культуру, треба її розвивати, треба активізовувати за допомогою неї громади і таким чином приводити до себе туристів, а також співпрацювати громаді, туристам і бізнесу всім разом. Сьогодні про це будемо продовжувати говорити, як саме у нас розвивається культура, чи можливо на ній заробити, як ми зберігаємо культурну спадщину і хто взагалі має за неї відповідати. Мені здається, що культура як послуга – це взагалі правильне слово. Без закладу культура – це дотаційна, це чорна діра, ми повинні просити дійсно гроші на культуру. А на мою думку, культура – це не тільки послуга, культура – це ресурс. Ми на культурі можемо розвиватися і отримувати доходи як громади. Ганна Гаврилів, засновниця благодійного фонду «Спадщина.UA», стверджує, децентралізація для культури була критично важливою, адже тепер люди самі можуть приймати ефективні та продумані рішення. Вважає, що громади можуть заробляти на галузі культури. Якщо ми говоримо про запити до влади, то вони, на жаль, більшість з них, там 80%, все-таки є дуже прагматичні і матеріальні. Це, знову ж таки, або кошти, або розвиток інфраструктури, або підтримка десь в тих сферах, в яких громади собі не дають раду. Іван Щурко – голова депутатської комісії з питань історико-культурної спадщини та туризму Львівської обласної ради. На об'єкти культурної спадщини цьогоріч в області виділили 22 мільйони гривень. Вважає, що наразі відповідальність за пам'ятки лежить на облдержадміністрації та обласній раді. Ми тепер стараємося заробляти гроші, а не так просто просити. Навіть якщо ми йдемо в обласну раду чи просимо, ми придумали, що ми перше маємо щось зробити, зробити якісь об'єкти, показати, що ми вже зробили, і тоді просимо, допоможіть нам. Тарас Дорощук, голова комісії з питань культури, туризму та спорту Тростянецької сільської ради. Середня заробітна плата у сфері культури – 8-9 тисяч гривень. Вважає, що культура – це інструмент комунікації в громаді. Чого бракує нашій громаді, то дійсно таких молодіжних хабів, де би збиралася молодь, об'єднувалася і розвивалася. Оксана Кечур – секретарка Солонківської сільської ради. На соціальну культурну сферу в громаді виділили приблизно 80 мільйонів гривень. Вважає, що культура активізувала внутрішній туризм всередині громади. Це інформаційно-аналітичний проект «Громада». Сьогодні говоримо про культуру. Перше питання буде дуже просте і складне одночасно. Як мені завжди в культурній сфері кажуть, не ставте нам такого питання, бо воно занадто філософське. Культура для вас – це, що ви складаєте в слово «культура». Пане Іван, почнемо з вас. Це як кров та в організмі. Часом фінанси називають кров'ю, але я швидше називаю кров'ю культуру, тому що культура, власне, здатна не менше, ніж фінанси, живити весь організм, мотивувати його до руху, до розвитку, дає, власне, основу для того розвитку. Пані Ганно, для вас культура – це? Так, культура – то є пошта, як каже пан Іван. А для мене культура весь час була про каміння, бо це культурна спадщина, ми з цієї сфери. Але культура – це від матеріальної, від каміння до пісень. Але ми говоримо, дійсно, ми постійно зараз говоримо про культуру в контексті народних домів і в контексті десь завжди в рівні туризму. А я вважаю, що ми повинні рухатись далі. Культура – то є культура спілкування мешканців між собою в громаді. Культура комунікації, культура їжі. Культура в побуті теж повинна виходити за двірків на перший план. І вона впливає на розвиток громади також. Пані Оксана, для вас культура зараз народні доми, бібліотеки чи ще більш ширше? Ну, якщо чесно, культура і духовність – це дуже багато, навіть, можливо, інколи більше, ніж фінанси і фізична сила. Я читала книжку, не пригадую зараз автора, який був в німецьких концтаборах, і там ламалися люди сильні фізично, але які мали десь якесь надбання духовне і культурне, вони вистоювали там, так що. Пане Тарас, для вас культура – це? Ну, культура – це, в першу чергу, для мене, я практично зі всіма згідний, і з кров'ю, і з фінансами, і це є духовність. Це показує духовність людини, духовність громади, і це лице її. Це значить, я правильно зробив, що про інфраструктуру, про енергоефективність ми будемо говорити десь в кінці сезону, а всередині сезону якраз поговоримо про культуру.
культура в контексті децентралізації – виклик чи нові можливості? Громадам у підпорядкування передали культурні об'єкти на місцях, а разом з тим і відповідальність. Втім, не лише за їхнє функціонування, а й за розвиток галузі загалом. Хтось взявся активно працювати, а хтось не розуміє, для чого йому галузь, яка не приносить прибутку. У Львівській облдержадміністрації кажуть, є громади, які взялися за розвиток культури одразу. Втім, бувають і кардинально інші випадки. Маємо, звичайно, випадки, і ми не можемо про це замовчувати, коли деякі установи будуть закриті або скорочені, так звана оптимізація проходить. Деколи вона оправдана, звичайно, тому що не кожна громада може собі дозволити мати, наприклад, дві бібліотеки, одну шкільну, одну публічну. Як побудувати якісне культурне середовище в громаді, пояснити просимо експертку Марію Кравченко. Вона менеджерка культурних проєктів. Отож, перший крок – роздивитися і добре пошукати активних мешканців, тих, які готові взятися за розвиток культури. Далі відправити їх на навчання, аби зрозуміли, як співпрацювати з іншими громадами, писати грантові проекти та брати участь у різноманітних конкурсах. І багато креативити. Можливо, саме у вашій громаді готують смачнезний пиріг за автентичним рецептом і можна організувати щорічний фестиваль. А може, багаті піснями, яких не співають більше ніде. Такі цікавинки можна розвивати. До слова, нещодавно в Україні стартувала реформа, у межах якої створюють центри надання культурних послуг. Ця от реформа створення центрів культурних послуг, то вона дуже має дати великий поштовх до перетворення в громадах, але якщо ми говоримо про митців і якісних культурних менеджерів, то, власне, тоді треба думати, що ж має бути окрім такої державної національної підтримки. Загалом, каже Марія Кравченко, культурна сфера у громадах наразі активно розвивається. Об'єктами історико-культурної спадщини тепер теж опікуються у громаді. Найперше мають провести інвентаризацію пам'яток місцевого значення і слідкувати за їхнім станом. За бажання, керівництво тергромади може віддати таку пам'ятку, приміром, у концесію. Відповідальність перебрали і за пам'ятки національного значення. Попри те, що прямого прибутку в бюджет із них не отримують, мають подбати про охорону. Керувати всіма цими процесами мали б з органу управління об'єктами історико-культурної спадщини. Втім, створили такі відділи станом на 7-й рік реформи далеко не у всіх тергромадах. Менше половини створили, тому що тільки в процесі розробки основних таких функціональних підрозділів, як фінанси, освіта, культура, охорона здоров'я, не усі мають фінансовий ресурс для утримання таких відділів і не усі мають таких експертів. Загалом на Львівщині, до слова, маємо 8 тисяч історико-культурних пам'яток різного значення і 80% з них в аварійному стані. Що ж, із фактами все, настав час їх аналізувати уже у студії. Станіславе, гадаю, вам буде що обговорити. Ми продовжуємо говорити про культуру. А в людей є запит на культуру, та? Ми дуже часто говоримо, що треба її розвивати. Нас дуже люблять наводити цитати Черчилля. Я не знаю, вже в кожній другій статті, яку пишуть про культуру, вона починається з цитати Черчилля, що нам же треба щось захищати, та? Нам потрібно, щоб розвивалася культура, але завжди є той, хто її має споживати. На що є запит у людей? Пане Тарас, з вас почнемо. На що в громаді є запит з культурного в людей? Ну, перш за все, в людей ми кількість зараз був період такого застою. Не було концертів, не було творчості. Люди стали такі замкнуті. І ми бачимо, що якщо ми проводимо концерти, починаємо розрушувати людей, казати, от, у нас буде в неділю такий концерт, у нас такий фестиваль. Люди приходять, вони відновлюються, вони приходять, вони знову знайомляться між собою. Вони вже як в гості прийшли один до одного. Це як спосіб комунікації. Так, комунікації, спілкування. І ефект дуже великий. Пані Оксано, на що у вас запит є? Що люди хочуть, чи мають взагалі якийсь запит на культуру? Звичайно, як сказав пан Тарас, вже всі втомилися від карантину, всі вже хочуть спілкування живого. Ну і благо зараз дозволяє погода, також організовуємо в нашій громаді концерти, стараємось приурочити до якихось свят, і так без свят якісь на вихідні робити атракції. Ну, як завжди, діти, то рушійна сила того всього, це творчі гуртки і танцювальні, і музичні. Старші люди – це більше хорові, навіть театральні колективи.
Тобто запит є в громаді. Пані Анно, чи є запит на щось більш, знаєте, таке вузькопрофільне, більш специфічне? Бо ми навіть ту ж культурну спадщину досить часто в нас говорять тільки зберегти. Та? Але коли ми приїжджаємо в Європу, ми бачимо, що її ще по-різному використовують, її обігрують, тобто її показують якісь інші її сторони. Чи є в нас такий запит? Чи в нас ці запити досить такі прості? Вертаючись до питання першого, чи є запит на культуру? Ми за ці підрозділи писали в 4 громадах. Поморянська, Тартаківська, Бібрецька і тепер Роздільська. Це абсолютно 4 різні громади з абсолютно різними цінностями, з абсолютно різними кількістю людей, віковими категоріями, історичними даними, сучасним економічним станом. Яка би не була громада, запит на культуру, до культури є. Питання, чи є можливість цей запит їм задовольнити? І на якій якості це запит? Власне, ми можемо говорити про запит, задоволення запиту на рівні, подій в народних домах, святкування річниць, отакого це. А може говорити далі. І, власне, будурицькими досвідами. Зараз спробуємо розвинути об'єкт, називається Стара школа. І це є громада в Старому Роздолі. І якщо раніше ми пробували інтерпретувати стару спадщину, ми йшли в об'єкти і в громади, де були об'єкти культурної спадщини, то це об'єкт, який є об'єкт культурної спадщини. Ми зараз пробуємо переробити в мультифункціонал. Об'єкт, який буде абсолютно корисний для громади, аплікабельний, практичний, який буде вуликом, де громада буде ходити. І ми робили буквально минулого тижня соцопитування в громаді, і запрошували навіть прилеглі громади, які там межі 15-кілометрової зони. І питання, що ви хочете, що бракує вам для задоволення, з чим оцей об'єкт, який має 500 квадратних метрів, має купу приміщень, може бути корисний вам, що ви сюди ходили. Був величезний зріз. Валова частка задач – це є культура. Але культура не, власне, не в контексті, де ми мали би побавити громади, а в контексті, де громада готова творити сама. І це дуже важливо, що громада від споживача культури, в принципі, готова йти до творця культури, генератора культури. І очевидно, якщо це приклад так працює, очевидно, точно такі самі є можливості будь-якій громаді Львівщини, за умови, щоб дати мінімальне базу, підґрунтя, локацію, поштовх. Але треба, щоб хтось зовнішній зайшов, почав з ними працювати. Чи громада сама здатна спродукувати такий запит і сама почати працювати? Залежить від громади. От Дрогобич всередині має спеціалістів, кадрів, ентузіазмів і енергетичний ресурс найважливіший. Які штовхає? В Поморянках трошки більше заходили ми. В Бібраці, стартував Іван Щурко з його сукільськими ініціативами. Ми запустили з благодійним фондом Софос завдяки гранту УКФ. Але громада настільки сильна, що зараз, коли вона за півтора години їздить від Львова, ми не здатні забезпечувати культурні продукти. Ми громаду навчили, дали контакти, дали інструменти. Громада сама працює. Власне, вже стартував і почався туристичний сезон. Це прекрасно. Ми ще про туристичний сезон, про економіку ще обов'язково сьогодні поговоримо. Пане Іван, трошечки зміню питання. Не просто чи є в людей запит на культуру, а який запит вам громади дають? Тому що до обласної ради, я впевнений, десятки листів кожного тижня. Що громади хочуть від вас, в чомусь допомоги, чи тільки грошей, чи кажуть, приїдьте і зробіть, а ми потім використаємо? Які запити є від громади? Запит однозначно є, і він реалізується там, де є якась, бодай, базова підтримка і розуміння на рівні самої громади. Тут згадували карантин, і карантин, як на мене, мав навіть в чомусь позитивний ефект, тому що він десь стимулював, спровокував внутрішній туризм. Закриті кордони все-таки більше мотивували людей пересідати на велосипеди, на приватні авто і якимись невеликими групами чи родинами мандрувати і пізнавати, в першу чергу, рідну землю, ті громади, котрі десь в межах доступності логічної довкола Львова. Тому і це також є десь показником цього зростання інтересу і запиту на культуру, на культурну спадщину, на її пізнання. Якщо ми говоримо про запити до влади, то вони, на жаль, більшість з них, там 80%, все-таки є дуже прагматичні і матеріальні. Це, знову ж таки, або кошти, або розвиток інфраструктури, або підтримка десь в тих сферах, в яких громади собі не дають раду. Ми от перед ефіром розмовляли про школи медицини, де в багатьох громадах це є найбільш болюче питання, і вони часом за цим болючим питанням не встигають розгледіти якісь розвиткові ідеї, речі, бо просто до них не доходять руки, треба латати діри. І тому більшість запитів все-таки є практичні, але є громади активніші, динамічніші.
де, власне, є запит також на підтримку розвитку культурних продуктів. Це той самий Карпатський, прикарпатський регіон, де активний туризм, і він десь корелюється, чи там взаємозалежний з питанням розвитку культури і культурної спадщини. Це якісь активніші там, курортні локації, це той самий Дрогобич, який є досить яскравим таким прикладом в області. Зараз досить гарно Жовква, ну, активна є. Жовква завжди добре, в принципі, було в неї, просто активізація то більше, то менше. Золочі впродовж останніх 2,5-3 років також в плані збереження спадщини і в плані пропозиції якогось культурного продукту зовсім, ну, значно краще виглядає. І навіть серед малих громад є успішні приклади. Та сама Тростянецька громада мені дуже подобається, я давно за ними стежу. Бо, власне, ця громада, ну, одна з перших створилася, і одна з перших, одним з пріоритетів визначила культуру. І ця культура була завжди, там, ті самі виграні гранти, залучені кошти на інвентаризацію спадщини, на розвиток туристичного продукту. Тобто це завжди було, і це круто. І попри те, що це маленька сільська громада, яка там по ресурсах не завжди може конкурувати з великими, але вона собі дає раду. Уточнити. Для всіх глядачів, хто пропустив попередній ефір, у нас він був про туризм, і там було саме про львівське Опілля. Тобто у нас є логічна зав'язка, там було про Опілля турист, тут є продовження з культурою, ви можете більше дізнатись, які громади війшли в львівське Опілля, що вони вже роблять, і дізнатись про громаду сусіда, про Розвадівську, як вони працюють, в тому числі, що в сфері культури вони розвивають і пропонують нам з вами відвідати, подивитись, сказати, в нас це дуже круто. І мене найбільше в цьому всьому вразило, що, напевно, громади, які трошечки раніше створились, та, вони вже відійшли від цього «робимо так, як модно». Вони всі шукають, а що в нас найцікавіше, що в нас не таке, як в інших, і саме на цьому робимо акцент. Логічне питання буде, я попрошу дуже коротко, пане Іван, почнемо з вас. Ми багато говоримо про те, що децентралізація вплинула на всі процеси. Громади, які 3-4 роки тому об'єднались, у них був час адаптуватись, час все виписати. І, як скажу так, вони найменше зараз жаліються, що на них там соціальний захист скидають, вторинка, що на них треба службу у справах дітей. Громади, які пізніше, їм важче. Це зрозуміло. Але як децентралізація вплинула, впливає, чи може потенційно вплинути на розвиток культури в територіальних громадах? Пане Іване. Приклад більшості громад, створених, власне, під час першої хвилі, показує, що сама ідея реформи децентралізації, більшість механізмів здатні позитивно вплинути, здатні мобілізувати громаду, здатні дати додаткові ресурси і дати, власне, поштовх для розвитку. І дати самому розвиватися. Так, саме власне, основному, самому це бачити на місцях проблему і вирішувати самим. Це стимулює ініціативу. Інша річ, що не всі змогли цим скористатися, і на це є багато, якби, об'єктивних обставин. Дуже часто бракує фахівців за напрямками. Багато громад мають страшенний кадровий голод, навіть не стільки фінансовий, скільки кадровий, бо вони реально не здатні закрити там певні напрямки, важливі для розвитку. Є питання з інфраструктурою, тому що є громади, котрі десь на центральних дорогах, і там комунікація є краще, там Розвадівська, Тростянецька, а є громади, котрі десь трошки далі, і там ніхто ніколи інфраструктурою не займався, і вони так і залишаються такими відірваними від реальності, і це також ускладнює їхній розвиток і не дозволяє. Пане Тарас, що ще вас, що децентралізація дала вам в сфері культури? Відповідальність зрозуміло, самі можете робити. Що ще? Ну, чи прийшли до вас гроші на це, на культуру? Тут важливо. Ну, гроші так само просто не даються. Їх треба трошки заробляти. Це правильна теза. Так. Нас заставило думати зовсім по-іншому. Ми тепер стараємося заробляти гроші, а не так просто просити. Навіть якщо ми йдемо в обласну раду чи просимо, ми придумали, що ми перше маємо щось зробити. Зробити якісь об'єкти, показати, що ми вже зробили, і тоді просимо, допоможіть нам, ще нам от трошки не вистачило. Отак має бути принцип, ну, ми так в громаді. Тому що казати, ну, всіх погані дороги, а що зробили для того населеного пункту, де там погані дороги? Ми стараємося там зробити от ті самі туристичні маршрути, культура, показати, що ми щось зробили. Звичайно, що ми вже говорили, що великим тягарем для нас є, я думаю, що для всіх громад, це, ну, ми у світу тянемо, нас повісили і медицину потрошки. Той от. Якби держава взяла на себе все-таки
Якусь частину. Тут зрозуміло, я так скажу, про медицину ви ефір можете подивитися, він є в нас на сайті ТРК «Перші західні», є на ютуб-каналі. Про освіту ми ще обов'язково будемо говорити, і про соціальний захист у нас буде ефір. Я скажу, що він буде дуже цікавий, бо це та тема, де громади нічого не приховують і готові відповідати на всі болючі питання, тому що їх там дуже багато болить. Пані Оксано, як децентралізація вплинула на вашу громаду в сфері культури? В плюс чи в мінус? В плюс. Підтримую попередніх доповідачів, колег, але хочу ще додати, що от, власне, що в нас такий навіть почався внутрішній туризм всередині громади. Ми обмінюємося, навіть у нас був марафон такий через, ну, на сайті сільської ради, тобто кожен хоровий колектив, починаючи від Різдва, колядували, там різні обрядові пісні співали, це все виставлялося, і десь навіть всередині громади ми знайомилися між собою. Тобто ми, живучи поряд, ми не знали, що десь в сусідньому населеному пункті є якийсь музей, ще щось. А тепер, коли ми об'єдналися в громади, ми знайомимося, ми, як то кажуть, такий маємо трошки внутрішній туризм між собою в населених пунктах навіть своєї громади. Завдяки культурі я процитую Олега Сидора, який був у попередньому ефірі. Кажу, всі села поруч, але вони абсолютно різні, з різним менталітетом, різним підходом і різною культурою. Про те, що відбувається в Солонківській громаді в сфері культури, пропоную переглянути сюжет, який підготувала Наталя Нечай. Якщо діти не йдуть до бібліотеки, бібліотека прийде до дітей. Про що я? Я про лайфхак, який вигадали у Солонківській громаді, аби привчити дітей до читання. Тут і справа Василя Стуса, і науково-популярні праці Ніла Фергюсона. Загалом понад 3000 книг на будь-який смак, що мають журнали і ігри для дітей. Ось, подивіться, це наша таємна скринька, і тут у нас знаходиться ігри на любий смак. Це є і подарунки з обласної бібліотеки про Миколая. Ми в Солонківській бібліотеці. Іванна Білоус завідує цим місцем вже не перше десятиліття. Цю справу завжди любила, піддивлялася новинки книг, які придбати у соцмережах, і уважно записувала побажання діток. Втім, із часом помітила, відвідувачів меншає. Тож 2 місяці тому зібрали книги і перевезли з приміщення Народного дому прямісінько до школи. Сталося диво. За день до мене в бібліотеку проходять понад 20-30 дітей. Це на одній перерві. А якщо взяти з 9 години до 3, ну це хмара. Кажу, єдиний мінус, що трошечки мало місця, але це нічого. Така практика для Солонківської громади швидше правило, ніж виняток. З 7 бібліотек до шкіл перенесли 4. В селі Солонка, Зубра, Мілятичі, Поршна відбулося внутрішнє переміщення бібліотек. Ще ж до народних домів, то серед 14 не закрили жоден. Віталія Середа, начальниця відділу туризму, освіти, молоді і спорту Солонківської громади, каже, культуру тут фінансують не за залишковим принципом, а за потребою. Пора щось відремонтувати, на це закладають кошти. Цього року на фінансування культури виділили 4,5 мільйони. Частина – на зарплати працівників, решта – на ремонт одного із народних домів. Наша громада створена в 2018 році. За цей період в деяких народних домах, які до нас перейшли, були проведені капітальні ремонти, зокрема, це був мікропроект спільного співфінансування Пустомитівського району області і територіальної громади в селі Підсадки і в селі Поршна, де було зроблено, відремонтовано народні доми. Справжнісінька гордість мешканців громади – нещодавно відкрита кімната-музей. 2 роки назад, у 2018 році, десь на початку грудня, відкрили цю кімнату-музей разом з реконструйованим народним домом села Підсадки. Невеличке приміщення заповнене афішами, ще є грамофон та костюми. Зиновій Бабі – український та білоруський оперний співак. Справжня гордість цієї громади. Втім, попри те, що не забувають відомих уродженців 20-го століття, вкладають сили в нове покоління. Час до часу організовують концерти. Колективи з усієї громади з'їжджаються до центру, аби показати свої вміння. До слова, лише у Солонці. У нас при Народному домі працюють таких потужних 5 гуртків. Ще бувають в нас малі форми. Це є вокальні, соло, дуети, сімейні, тріо. Що ж, я вам свої враження від Солонківської громади показала. Можливо, буде що додати представнику від неї у студії? Це інформаційно-аналітичний проект «Громада». Сьогодні спілкуємося про культуру. Пані Оксана, децентралізація ввела в обіход до нас, до людей, одне таке слово, яке вони не дуже люблять – оптимізація.
що оптимізували, що будете оптимізовувати, тому що люди бояться цього, але ну, я буду тут, можливо, суб'єктивний, можливо, об'єктивний, зараз інші підтримують, скажуть, що ну, нас завжди дуже багато всього фінансувалось, ніхто не рахував, звідки гроші. Громади почали рахувати. Кажіть, що оптимізували, що будете оптимізовувати, як реагує громада? Та, власне, що громада – це такий самий живий організм, така ж сама сім'я, як в кожного з нас. Тобто ми вдома маємо бюджет, ми вирішуємо, де в нас нагальні потреби, де в нас трошки можна першочергово зробити і так далі. І коли дійсно, в сюжеті було подано, що ми перенесли бібліотеку з холодного приміщення, де фактично відвідувачів не було і йшли кошти тільки на опалення і обслуговування. Коли перенесли в школи, навіть я ще в сюжеті не було, я більше скажу, в зубрі, в школі книжки просто, окрім того, що в бібліотеці ще виставили дітям в коридори, вони мають взагалі вільний доступ до тих книг, такий досвід. І дійсно знялися деякі запитання щодо фінансування оцих приміщень і наповнили бібліотеки читачами. Угу. Кажіть, чи будете закривати якусь повністю бібліотеку і народні доми, чи наразі залишиться так, як є? Закривати – ні. Це є такого свого плану об'єднання. Угу. Тобто громадська бібліотека об'єднується з шкільною бібліотекою. В презентації центрів надання культурних послуг була така цифра, якщо зараз точно не скажу, але там приблизно на 1000 мешканців має бути один бібліотекар. Ви так зараз розраховуєте якось в себе, чи не дивитесь на такі розрахунки? На 1000 мешканців один бібліотекар? Тут треба дивитися все, як в ринковій економіці, попит-пропозиція. Тобто є попит, треба дати пропозицію людям. Пані Ганно, повернемось до тих же центрів надання культурних послуг. Культура – це послуга? Чи не варто її так сприймати банально? Бо в нас буде зразу асоціація з центром надання адміністративних послуг і складається враження, що я маю прийти і отримати якусь послугу. Та? І якщо, можливо, ми на бібліотека, можемо так говорити, народний дім, якщо там є хор, там є якийсь творчий колектив, він щось продукує, то, можливо, є послуга. Але чи в ширшому понятті ми можемо говорити про культуру як послугу в громаді? Хвилинку. Я перед тим хочу відповісти на питання попередні, які, на мою думку, важливі. Давайте. Попередня децентралізація. На мою думку, децентралізація для культури була критично важлива, бо люди в громадах відчули себе господарями власної землі. Не землі як ґрунту, а землі, що вони є господарі в себе на території, що вони приймають рішення, що вони на нього впливають і найважливіше несуть відповідальність. Тому вони приймають рішення відповідальніші, продуманіші, ефективніші, і це зрутові громади. Це є великий плюс. Громади почали жити по-дорослому, вони виросли. Це плюс. Є побічний ефект. Ні, є ще добічний ефект, який, не знаю, чи хтось вже почав його піднімати, але є нюанс, що в зв'язку з тим, що громади стали самостійними, вони перетворилися на маленькі князівства-боярства. І часто голова громади, там, де громада не така активна, а він є великий лідер, він є місцевий князь. Зробимо в лапках, посади такої нема. Так, тобто його він виконується. І, на жаль, в деяких громадах, де ті князі були обрані невдало, через те, що вони краще спрацювали інформаційно, мали якусь іншу підтримку. Але вони, там стали не на своєму місці, вони є руйнівними для громади. Ми не будемо говорити, але в близькому середовищі є ця болюча громада, яку просто неправильне керівництво громади зараз зруйнує вщент. І, на жаль, громади, як такі, оскільки вони є, вони не здатні з цим боротися. Тому мені здається, що децентралізація – це є круто, це є супер, це є ефективно, це є перспективно. Але для випадків, коли є подібні… Я вам додам, потрібно, щоб краще працювали інструменти громадської участі, залучення громади за контролем і прийняттям рішень, або щоб ні, вони більше бачили. Або ні, громади ж не такі дорослі, і тому поки вони не виросли, то обласні ради, адміністрації, правлі відділі мають їм допомогти у випадку, коли вони себе не здатні всередині захистити. Це буде питання до пана Івана. Що вони мають робити? Культура як послуга. Культура як послуга? Може існувати, не може. Якщо так, то яка би ця послуга мала бути? Мені здається, що культура як послуга – це взагалі правильне слово. Ми звикли, що культура – це дотаційна, це чорна діра. Ми повинні просити дійсно гроші на культуру. А на мою думку, культура – це не тільки послуга, культура – це і ресурс.
ми на культурі можемо розвиватися і отримувати доходи як громади на надання культурних послуг, а туризм недалеко втік, бо у нас культура і туризм настільки перемішані, що це майже одне і те ж. Тому, напевно, центри культурних послуг – це є супер, але я, оскільки я не є компетентна в цьому новому законі, то, власне, питання, які це будуть інструменти і, власне, оті надавачі послуг, а хто їх буде надавати, чи ці особи будуть компетентними. Тобто, напевно, проблема, якщо це класна, ну, хороша ініціатива, то очевидно, що має бути підготовка кадрів. А ми вже почули про кадровий голод, що їх, в принципі, немає. Пане Іван, тут вже питання до вас майже прозвучало, я ще маю кілька, так буду коротко, давайте, щоб я вас трошки помучив і все. Перше, що мене цікавить, а який загалом бюджет в обласної ради на сферу культури різної є, та? Тому що я знаю, що бюджет за останні 3 роки у нас з 18 мільярдів до 5 впав, він буде десь коливатись 3-4,5 мільярди надалі, і обласна рада вже не буде виконувати ту функцію, що дає кому треба. Вона буде десь коригувати щось. Який зараз бюджет на сферу культури? Я швидше можу говорити про бюджет на культурну збереження спадщини. Там є чітка цифра 22 мільйони гривень. Вона є абсолютно мізерна пропорційно до потреби сфери збереження культурної спадщини в області. І ще там невеличкі кошти є, можливість залучити з бюджету розвитку. Ця сума, вона, її вдалося втримати плюс-мінус в межах попередніх бюджетних років, навіть попри зменшення загального бюджету. Але якщо ми говоримо про те, що збільшилася вартість робіт, вартість матеріалів і так далі, і так далі. Зрозуміло, що індексація це все вбиває. Цифра збереглася, але можливість виконати ті чи інші роботи, врятувати, відреставрувати. Зрозуміло, тоді буде зразу в продовженні цього. Хто має пильнувати цю культурну спадщину? Тому що ніби і громади би мали робити реєстри, та? Але в той же час, що треба, щоб обласна адміністрація, обласна рада за цим слідкувала. Тому що не всі громади намагаються зберігати свою. Хто би мав це робити? Однозначно, більше відповідальність стану на сьогодні все ще залишається за обласними структурами. Поки громади формують відповідні структури в своїх адміністраціях, в своїх органах місцевого самоврядування, обласні структури вже мають значно краще кадрове забезпечення, досвід і так далі, тому однозначно ще впродовж якогось часу основна відповідальність буде навіть за найдрібнішими об'єктами спадщини лежить на обласних структурах, але це би мало мінятися. Відповідальність і усвідомлення цінності цих об'єктів, їх інвентаризація і турбота про них мала би все-таки опускатися на рівень громади, бо справді їм краще видно, як про це подбати, і технічно більше можливостей, і як це ефективно використовувати. Ви тут згадували слово «оптимізація». І воно справді має більше таких негативних, якби, конотацій, інтонацій. Ярлики у нас швидко навішуються. Так, але проблема ще й в тому, що якщо ми говоримо про об'єкти спадщини, то оця оптимізація, вона ще й дуже часто є шкідливою, власне, для спадщини. Більшість об'єктів, котрі оптимізуються, чи це школи, чи це ФАПи, чи це бібліотеки, чи це народні доми, дуже часто є об'єктами історико-культурної спадщини. Вони можуть мати статус пам'ятки, можуть не мати. Але дуже часто так є, що з закриттям якогось об'єкту соціальної інфраструктури це також вирок для будівлі, це вирок для самого об'єкту. Він стає безгосподарним, про нього забувають. Тому добре, коли громада може собі дозволити при оптимізації там об'єднувати якось, але зберегти інфраструктуру, зберегти самі об'єкти, а для тих громад, котрі не мають такої можливості і вимушені закрити, то я би дуже просив, щоб були продумані також наступні кроки. Якщо вже вимушені закрити школу, ну то, будь ласка, подбайте про охорону, подбайте про те, щоб були закриті двері, подбайте про те, щоб в осяжному майбутньому знайти інвестора чи залучити ефективного господаря для цього майна, і щоб ця школа як об'єкт спадщини продовжувала жити і продовжувала служити громаді, можливо, в якийсь інший спосіб, але була збережена і була не оптимізована як важливий елемент культури, культурного простору громади. Тут, судячи з цього, можна говорити так, що тут це залежить, знову ж таки, від керівників, що вони з тими приміщеннями потім роблять, бо можна вивільнити приміщення, віддати під креативний простір, якийсь хаб, чи навпаки знайти бізнес, який там зразу щось відкриє. Ну, так ж. Так, зразу продати. Ми якраз переходимо зараз до вашої громади. Спершу подивимося сюжет про Тростянецьку громаду, як там розвивається культура, що вони для цього роблять і що очікують.
Культура в селі – це не лише про музеї чи народні доми. Це про людей, які привчають дітей до читання, організовують фестивалі і співають українських народних пісень. Цього разу ми відвідали Тростянецьку громаду. Ви точно про неї чули. Саме тут розташований заповідник під назвою Стільське городище – столиця білих хорватів. У 8-10 столітті тут існувала Слов'янська держава. У келіях, де молилися монахи, мешканці громади облаштували пивниці, в яких зберігали картоплю, а рік тому вибухнув справжнісінький скандал, бо ж поруч із тими шкельями встановили на території фігуру Матінки Божої. Ні, це є історична пам'ятка, Стільське городище, але для жителів села це є просто півниці. Позицію свою відстоювали активно, опевнили, білих хорватів тут в очі не бачили, а релігійна споруда має бути саме у центрі села. Які тут були хорвати, то ж люди собі викопали на бульбу, що він дурницю мели. Які тут були хорвати? Мені вже 76, я такого не пам'ятаю. За рік від цих подій ситуація не змінилася, статуя і нині там. Наполегливі і активні мешканці громади не лише в питаннях релігії. На території сільської громади, у якій 15 сіл, збережені 15 народних домів. Спершу покажемо вам той, що у Тростянці. Ним керує Оксана, і їй 18 років. Це дуже спочатку для мене було дуже страшно. Я не могла уявити, що мені просто запропонують, у мене буде така можливість. Працює вже півроку, керує колективом під назвою «Калинове намисто». До слова, в ансамблі є профіль у Фейсбуці, там викладають виступи. Також веде гуртки для діток. У нас створився недавно зовсім вокальний квартет «Чорне та біле» з дівчаток і також хореографічний ансамбль «Максимум». То ми з ними так почали працювати, основи вивчати. Ірина Шипова, заступниця сільського голови, каже, саме завдяки активній молоді і розвивають культуру в селах. У нас дуже багато молоді активної, до речі, в нас створена така молодіжна рада єднання. Це молоді хлопці та дівчата, вони завжди беруть участь у різних заходах, долучаються, допомагають, в проєктах різних ми беремо участь. Народні доми, каже Ірина, зі створенням громади переважно отримали уже в доброму стані. Де-не-де за кошти з бюджету щось лагодили, втім суттєвих робіт не проводили. Планують трохи підрихтувати і це приміщення, що у селі Дуброва. Втім, коли сюди потрапляєш, не помічаєш огріхів у ремонті, бо ж куди не глянь, навколо малюнки. Все тому, що керівниця народного дому Лідія Савицька – художниця. Цього ремесла вчить і дітей. Ми стараємося кожній дитині приділити увагу. Діти тягнуться, діти дуже хочуть малювати, люблять малювати. Вони так і кажуть, ми любимо малювати. І ми радіємо з того. Ще тут мають вокальний та поетичний гуртки. Крім цього, у громаді щороку проводять низку фестивалів. Це фестиваль співочі Стільсько. Ми маємо дуже гарний гастрономічний фестиваль волянського пирога. В червні в нас проходить в Демні Демнянські фестини. Цього року цей фестиваль буде реалізовуватися в рамках міжнародного проекту. Крім цього, в громаді мають 13 бібліотек. До слова, в одній із них, ті, що в Народному домі Тростянця, вакантне робоче місце. Можливо, хтось із наших глядачів зголоситься. На цьому завершую. Передаю слово Станіславу. Це інформаційно-аналітичний проект «Громада». Сьогодні спілкуємось про культуру. Пане Тарас, тут питання логічне сюжету. Питання, яке турбує людей багатьох, особливо в сфері культури і охорони культурної спадщини вже рік. Яка ситуація зараз зі Стільським городищем? Як люди продовжують реагувати? Як ви ведете роботу? Ну, дивіться, Стільське городище – це наша перлина. Вона, якщо, я думаю, що треба буде окремо зняти сюжет за Стільське городище, його історію. Звичайно, люди, можливо, не були обізнані. Так, вони живуть, вони привикли до своїх таких життєвих умов, і для них це не стає якоюсь такою великою знахідкою чи великою такою значенням. Ми розуміємо, що це перлина нашої громади, перлина той, є про що говорити, дуже багато чого ще не досліджено, дуже серйозні корені ведуть з цього Стільська, розвитку, так можна сказати, і України, і Київської Русі. Це треба ще досліджувати додатково, зустрічатися з істориками. А ми будемо захищати, ми будемо боротися за те, щоб надалі там було цікаво, було створено багато
цікавих місць для туристів, щоб можна було приїхати і подивитися. Угу. Для мене було відкриттям, що у вас в громаді є спеціалісти по роботі з каменем, що вони дуже круті, що вони унікальні, і мене в даному випадку цікавить, ну, це частина культури. Це вони самі на себе заробляють і все, чи громада планує якось теж на них заробляти, ну, це так трошки грубо прозвучало на них, та за допомогою них привозити туди туристів, допомагати їм розвивати, вкладати в креативну економіку. Чи це буде суто для них? Ну, дивіться, у нас дійсно у нас є в Демні дуже давній кар'єр, і там є багато митців, які мають свою історію, і вони мають досвід обробки каміння. Ми зараз якраз будемо проводити фестиваль творчості ремесла по обробці каменю. Будуть всі запрошені, можна буде подивитися, як це відбувається, як вирізається скульптура, як обробляється камінь, буде дуже цікаво. То ви вже фактично її включили в загальний потік того, що відбувається в громаді, привертаєте туристів і звичайно, працюють. Та. Для глядачів скажу, що фестиваль у нас через тиждень, 20 червня, Демня не так далеко, можна спокійно, легко доїхати, якщо не буде ніяких обмежень. В принципі, запрошуємо. Наступне буде ще до вас питання, так вас трошечки помучу. Та? Культура і туризм у нас в області – це два чоботи пара, і вони один одному допомагають розвивати. З туризму приходять гроші, можемо вкласти в культуру. Культура привертає туриста, який привозить гроші. Так, це дві, так як ви сказали, дві пари чобота – права і ліва. Мусить культура працювати, от ви розказували, оптимізація і культура, чи заробляє гроші. Так, можна на культурі заробляти гроші. У нас ми вже от зараз буквально місяць тому вносили положення по культурних домах. Ми хочемо, щоб все-таки надавали послугу, платну послугу оренди. Наприклад, у нас є, ми зберегли всі культурні дома, і художні, хтось хоче відкрити якийсь гурток танцю, чи хтось хоче відкрити інший якийсь гурток, чи навіть у нас були пропозиції відкрити логопедичні, зараз дуже багато така цікава тема. Що то є? Ми будемо в оренду віддавати на якісь години. Я навіть більше скажу, що перший простір у вас відкрився, відбувся перший захід, і є перші кілька тисяч гривень, які вдалося заробити. Більше про це ви можете подивитися в нашій попередній програмі про туризм. Пане Іван, де крім туризму культура може заробити? Чи взагалі культура має заробляти кошти, і ми маємо в такому контексті говорити? Чи громада, область або держава мають частину все-таки дотувати якусь? Тому що, я скажу так, старше покоління, і мені дуже часто приходиться чути, що громада, область, там, держава мають утримувати окремо хори, народні доми. А все інше ви там собі з просторами, з фестивалями заробляйте гроші. Чи треба так розділяти, чи ні? Ну, тут також є питання попиту і пропозиції. Якщо громада має попит на цей культурний продукт, то, власне, і хори, і різноманітні такі культурні ініціативи низові, вони будуть і на рівні громади підтримуватися, і знайдуться на це ресурси, і не треба аж апелювати чи до області, чи там аж до держави про підтримку таких локальних культурних ініціатив. І насправді вони не вимагають аж таких космічних ресурсів, там часто достатньо базової, власне, підтримки. Якщо говорити про, я би ще хотів десь, власне, до Демні повернутися, бо… Тільки ненадовго. Так, але це просто явище в області, яке ще сама Демня, напевно, недооцінює, тому що це єдиний, правдоподібно єдиний в Україні діючий дотепер осередок народного каменярства. В таких осередків в області було більше 40, але це єдиний, де дотепер є 4 родини, наскільки я знаю, які в себе вдома, в майстернях тешуть цю народну скульптуру. І їм конче треба це робити, ну, максимально публічно і промоцію, власне, цього явища. І напевно, це мав бути навіть не стільки фестиваль ремесла, скільки фестиваль каменярства. І на цьому робити наголос, і робити Демню таким столицею, центром того народного каменярства, щоб воно збереглося, щоб воно продовжувало жити, діяти, і щоб ті майстри далі народжувалися і ту традицію зберігали. І ще раз кажу, це є спадщина не тільки Демні чи Тростянецької громади, це є спадщина області, і на ній можна заробляти, починаючи від самого продукту тої каменярської праці і закінчуючи туризмом, котрий тут дуже активно, я думаю, буде готовий долучитися, включитися в процес. Пані Ганно, до вас два питання зразу будуть. Де на культурі можна заробляти, як заробляти, так? І друге питання буде, зі сторони, щоб ви сказали громадам та й обласній раді, чи варто робити свої стратегії розвитку культури?
як зробило місто Львів, наприклад. Ім. Тростянецька ОТГ. Ми так само прийняли свою стратегію розвитку, і в нас є окремий пункт стратегії розвитку по туризму. Ми прописано, у нас вся розписана. Перше, друге. Однозначно, що стратегію культури треба робити, але критично важливо, щоб громади залучили фахівців. Так сталося, що Львові їх більше, бо тут вони мали більше можливостей для навчання, більше можливостей для написання грантів. Це є природні обставини. І хай тих фахівців треба залучати, тому що часто громаді бракує погляду ззовні, часто громаді бракує якоїсь експертної думки. Це є логічно і не підлягає обговоренню. На рахунок першого, як можна закарбувати культури і чим можна зробити на культурі? Тартаківський палац, ми 2 роки робили Тартаківські неділі. Перший рік громада робила цілком волонтерсько. Тішилися і все було фантастично. Другий рік пробували заробити. Зробити виходило складно, тому що коли 20 чоловік тартаківців працюють, п'ятницю закуповують шашлики, м'ясо, пляски печуть, суботи везуть все обладнання туди, неділю відпрацювали, приїхали все туристи, вони відбавили. Через неділю на поділок всі ночують, все цю їду збирають, за собою перебирають, поділок перехвали гроші, ніц нема. На культурі можна заробляти, але очевидно, що треба робити, пробачте, пора робити бізнес-плани, пора рахувати середній чек, пора інвестувати власні кошти. І, власне, у Тартаків, що зараз місцеві громади, вони кажуть, якби ми мали можливість мати якісь, чи взяти той Тартаківський палац в оренду, бо він в державній власності, без користувача, і стоїть, і без господаря. Тобто ти його маєш, а користуватися ним на власну користь не можеш. І, власне, ми хотіли б з Тартаківської громади це поправити. Тартаківські хлопці, підприємці, кажуть, ми готові інвестувати зараз кошти, зробити естетичні, погоджені як охоронними там установами сувенірні магазинчики, якісь фотозони. Тобто зараз це розробляється там, щоб зробити такий притік туристів, щоб послуги були укупні, кожен був взаємодоповнюючи, і, власне, щоб культура, зокрема, в даному випадку спадщина, була ресурсом. Так само є ініціатива зараз в розділ, СМТ-розділ, зараз є ініціатива старої школи. І, власне, там, у відновленому об'єкті, громада зараз думає сама, одна має задачу подумати, які мають бути послуги культурні, на яких вони самі ж можуть заробляти. Ці послуги, які будуть надаватися не так для туриста, власне. Турист, у нас багато об'єктів для туризму, тобто скоро вся область буде суцільний туризм. А ми повинні думати про внутрішнього користувача. Ось так, як тут, створити простір, де люди можуть використовувати, робити гуртки. То власне, ми дуже гарно, ми просто 2 місяці пізніше. Ми ще не тільки, я вас перебив, ми створили цей простір коворкінг. Так, ми створили мережу маршрутів, ми проходили із обласної разу, ми багато нарад пройшли, ми створили свій окремий маршрут, називається він «В пошуках золотої колиски». Це легенда йде від Стільського, що було таке заможне місто, що навіть в домах були золоті колиски, такі багаті люди жили. І ми зробили маршрут, дуже цікавий, ухоплює всіх наших інвесторів, всіх наших, хто має на нашій території якісь бізнеси туристичні. У нас вже навіть появилися 2 підприємці, які конярством починають займатися. В нас будуть і піші маршрути, і веломаршрути, і буде кінний відпочинок. Можна буде прогулянки на конях. Ми це все об'єднали в такий наш один загальний маршрут. Він може бути на декілька днів. Буде запропоновано, де будуть готелі, де будуть рибальство, конярство. Можна буде просто проїхати з велосипедом. Ну, це так. Все добре, зробили, спланували. Я знаю, що є карти, вже можна навіть подивитися, так, як це все виглядає. Пані Оксано, було 20 районів, стало 7. Цього року хтось каже до 1 березня, хтось каже до 1 липня, хтось каже до 1 вересня. Ніби до 1 вересня мали би районні ради передати якесь майно, мали би передати школи, якщо в них є. Чи ваша громада буде від попереднього району отримувати приміщення, можливо, якісь мистецькі школи, хори? Чи є? Яка ситуація зараз? Ну, ми вже отримали. Вже забрали. Деякі кажіть, майно, що та... і наскільки воно болюче для бюджету громади? Ну, болюче чи не болюче, ми отримали амбулаторію недобудовану в селі Хоросно, тобто на 6 мільйонів там. Ну, це не в сфері культури. Ні, а зі сфери культури? З сфери культури вже, ну, якби давним-давно все передано, все освоєно, отримано. Ви бібліотеки
перенесли до школи, об'єднуєте, бачите, що є активність. Тут є хороший приклад кворкінгів, таких хабів, де основними споживачами все-таки є молодь, тому що їм потрібно щось. Чи планується у вас в громаді за таким же принципом працювати, щоб більше активізувати молодь? Тому що доїхати, ви ніби біля Львова недалеко, але їхати десь працювати у Львів, там в Вікі бібліотеку, думаю, дітей не дуже є бажання чи молоді. Звичайно, власне, в таких населених пунктів, ну, Солонка, вона має свою специфіку, тому що близько до Львова. І молодь в основному більше займається там і в гуртках, і у Львові. Ті більш віддалені населені пункти, вони організовуються, і там активніша молодь вже всередині тих населених пунктів. І, власне, от перенесли бібліотеку в Поршні, та звільнилося приміщення, і я думаю, що воно пустувати не буде, що молодь знайде йому достойне використання. Якщо молодь з громади дивиться, бачите, готові вам передати приміщення, так що звертайтеся, все отримайте. Нам дуже важливо побачити все, що відбувається в громадах ще зі сторони, з точки зору управлінських процесів, і регіональний офіс ЮЛІД постійно допомагає розвиватись нашим громадам. Ми маємо коментар Галини Хрущак про те, як вона бачить ситуацію у сфері культури у Львівській області. Проблема в тому, що громади, коли отримали всю цю мережу, вони на культуру дивляться, власне, в контексті ремонту. І вони закладають кошти на ремонт інфраструктури, але дуже часто, і ми маємо такі приклади з попередніх років, громади в перший рік, коли вони перебрали на себе цю всю інфраструктуру, і в них були кошти інфраструктурної субвенції, то вони вкладали, вони просто ремонтували все підряд. Але знову ж таки, як і в будь-яких інших питаннях, чи в медицині, чи в освіті, перед тим, як вкладати грубі гроші, треба подивитися, в що ми вкладаємо гроші. В першу чергу я би радила громадам подивитися на і зайнятися таким, ну, можливо, ефемерним питанням, але концепцією культури. Тобто подивитися на культуру в громаді з точки зору, а як ви бачите її розвиток, що має бути. І вже після того, як розроблена ця концепція, як є бачення, то відповідно можна планувати кошти. Тому що, наприклад, у нас Великолюбінська громада, вона будує великий, сучасний народний дім, де буде і танцювальний зал, де буде мультимедійна бібліотека. Тобто це справжній, хороший, сучасний підхід. Зрозуміло, що не кожна громада може почати будувати і взагалі нема потреби. Але це не означає, що громада не може в якомусь селі, в народному домі зробити танцювальний зал або переобладнати під мультимедійний центр, або зробити якийсь невеликий кінотеатр для перегляду фільмів. Але перед тим, як вкладати кошти, необхідно зрозуміти, якою ви бачите цю культуру. Це інформаційно-аналітична програма «Громада» на ТРК «Перший Західний». Сьогодні говоримо про культуру. У нас такі короткі завершальні питання. Пані Оксано, скільки у вас витрачається на культуру, який бюджет? Ну, соціально-культурна сфера в нашій громаді займає 48% від загального бюджету. Тобто це десь порядка 80 мільйонів. А яка середня заробітна плата в сфері культури, там бібліотекарів? Десь порядка 8-9 тисяч. 8-9 тисяч. В Тростянецькій громаді який бюджет на культуру? Ну, набагато менше, ніж Солонківської, ми би так дуже хотіли би. Але середню зарплату ми втримуємо десь на такому самому рівні, десь 8-9 тисяч. Є один такий стереотип, що культура постійно недофінансовується. Чому я стереотип, зрозумієте в моєму питанні, так ви за так лукаво усміхаєтесь, що якщо б фінансування було хорошим, то в культурі все було добре. От уявіть, що культура отримала всі потрібні гроші, ви отримали все, що ви хотіли. Якою тоді ви бачите культуру в громадах і на Львівщині? Пане Тарас, якою тоді буде культура в вашій громаді? Що ви точно би зробили? 40 секунд. Ну, перш за все, ми би вклали в інфраструктуру. Палац Сап'яга. Так, ви б його зробили, так? Так. Можливо, було б так само дуже цікаво, тому що це дуже великий палац і дуже цікавий в закладі в нас. І я думаю, що мав би свою фішку. Пані Оксано, що би тобі вклали всі гроші? Була можливість. Чого бракує в нашій громаді, то дійсно таких молодіжних хабів, де би збиралася молодь, об'єднувалася і розвивалася. Пані Ганно, що б тоді було в культурі? Які проекти ви б реалізовували? Дуже багато м'яких проєктів, спрямованих на розвиток правильної свідомості в молоді і в зміні свідомості в дорослих. І все? Інфраструктурних ніяких би не було?
Якби люди були навчені, вони б швидше робили інфраструктурні. У нас проблема, що у нас гроші часто неефективно використовуються, бо люди їх не вміють використовувати. Прекрасно. І, пане Іван, на завершення. Вас, ви за всю область відповідаєте, що би ви, якби вам дали всі кошти, які вам треба, що би ви зробили? Так, інфраструктура є важлива, і кошти є важливі, але вони точно не є первинні. Первинна – це є освіта, первинна – це є мотивація, первинна – це є бажання творити цю культуру, бажання зберігати, ефективно використовувати. І справді тут треба значно більше зусиль для того, щоб в громадах з'являлися громадські організації, ініціативи, молодь небайдужа, яка буде генерувати ці речі. Вони знайдуть ресурси. Чи це будуть бюджети обласні, чи бюджет громади, чи гранти, чи міжнародні програми співпраці. Якщо є ініціатива, якщо є бажання, велике бажання, то очевидно, що воно буде реалізоване. І це є помилка, що там Україна є дуже бідною країною. Ми просто, на жаль, дуже часто неефективна країна, чи в адмініструванні, чи в використанні коштів, чи в реалізації проєктів. І тут треба більше, напевно, змін. Інфраструктура – це питання до бізнесу, це питання до влади, громади. І воно не тільки культури стосується, воно стосується інших, всіх сфер громади. Розумію, я скажу так, ми точно не помилились на ТРК «Перший Західний», коли першим гаслом програми поставили люди, тому що все від людей залежить. Якщо є хороші люди, є хороші спеціалісти, вони точно все зроблять. Для тих, хто долучився до нас пізніше, нагадаю, що ми сьогодні спілкувалися про культуру, переглянути цей ефір ви можете на наших сторінках в соціальних мережах, чи на YouTube-каналі, або на сайті ТРК «Перший Західний». Наступний наш ефір буде про спорт. Обов'язково підписуйтесь на наші сторінки, пишіть, що вас цікавить, пишіть свої запитання, ми обов'язково на них відреагуємо.